Вітаю, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні ми відзначаємо День державного прапора України. Український прапор сьогодні, особливо в умовах війни з російськими окупантами, став справжнім символом незламності нашої країни, національної єдності, честі та гідності всього українського народу. У ці святкові дні окупанти намагаються залякати нас, погрожуючи ракетними ударами та провокаціями. Але їм варто пам'ятати, це вони на нашій землі. І після всього, що вони зробили з українським народом, це вони будуть нас боятися. Разом до перемоги! Слава Україні!